Наша інновація є енергійський апарат 6 ширини, гре за пренова програма хладильно-замерзувальних апаратів, яке представлено, які, будемо рекути, третина производних при хладильно-замерзувальних апаратів у Горенію. Гре за високотехнологічний зділок, який було прийавлених 5 інновацій. Від хладильного системи до мультифункційних посуд, до дизайнських, то се прав модельних защит. Тако да, із тега видика є, гре за єдних, бом реку, бол, вичих інновацій на, в обдобі представ, які були представлені в зайнім літі. Є в продаї вже від марця 2013. Господарські защитки, можемо речі, са кер за предвидені, то се правда, са досегли причакуване резултати, які са були пач на нек начин оцінені з пословним начертом. Патенти са прияволені, всіх 5 патентів є прияволених і їх поступово ширмо на подрочі Європи, озірма Америки.